подобається. Він такий хороший, милий. Ужгородка Каріна показує мамі не іграшкового крокодила і навіть не персонажа із мультика, а справжнісінького живого Каймана Шнайдера. Він заражений професійним герпетологом, і це єдиний такого виду крокодилу в Україні. Це вважається, до речі, ще найкрасивіший з крокодилів. Він, якщо потім десь у вас буде можливість його зняти, він дуже рифлений, такий дуже... Гладколобий Кайман Шнайдера – це один із найменших представників алігаторів. Його максимальний розмір – 1,5 метри. Живе в Ужгороді вже майже тиждень. Оселився у екзотаріумі в Ужгороді, а приїхав сюди на ПМЖ із Києва. Для рептилії тут облаштували апартаменти з басейном. Там є достатньо великий басейн, а під помостом, на якому він загалом сидить, там є фільтр, ну тобто відсік, де фільтрація проходить, звідки помпа очищає воду і випускає вже свою. Це раз. Друге, над помостом є лампа обігріву. Згодом у крокодилячих апартаментах з'явиться і водоспад, рослини, а поки в закладі працюють над розробкою спеціального рептилячого меню. Він харчується раз на два тижні. Їдять вони в будь-яких там сосів, маленьких птахів, маленьких і риб, основне змії, що вони полюють. Крокодил вже став улюбленцем багатьох ужгородців. Ми прийшли подивитись на крокодила, це теж рідкісний. Так сказати, екземпляр в цьому акваріумі. Це дуже добре, що власники дбають про дітей, і тим більше зараз цей період шкільних канікул, щоб вони могли побачити, не тільки сидіти вдома. Я думаю, Андрію теж сподобалось. Тут дуже класно. У день приїзду крокодила у тераріумі влаштували справжнє свято. Гості закладу мали нагоду безкоштовно познайомитися з іншими жителями закладу. А тут, нагадуємо, окрім крокодила, живуть кролики, рибки, пітони, черепахи, ящірки, жаби, павуки та папуги. Він реально дуже такий. І всі постійні, хто ходить, зразу йдуть гладити. Ті папуги, які тут є, чому кажуть, що гладяться, вони були знову папуги, кусачі бояться. Це називається папуги ручного вигодовування.